У Сирії дії урядових військ спровокували гуманітарну катастрофу, так вважають в ООН. Останні бомбардування і бої в провінції Ідліб уже призвели до загибелі тисяч мирних жителів і нового потоку біженців. Антон Гордліб розкаже більше. Моторошні кадри з Ідлібу – це сирійська провінція, частина якої перебуває під контролем повстанців. Урядова армія за підтримки російської авіації наступає на їхні позиції, змітаючи все перед собою вогнем артилерії і ударами з повітря. Ось рятувальники з організації «Білі каски» дістають з-під руїн 10-річну дівчинку, яка дивом уціліла після авіаудару. Я хочу побачити сестер і маму. Я не хочу вмирати. Ти не помреш, ти ще в школу підеш. Зараз ми тебе витягнемо. Під ударом міста Маарат, Енгуман і Сараке. Приблизно 200 нальотів за кілька днів. Значні руйнування, за свідченням очевидців, бомблять усе підряд. Позиції збройних загонів, житлові квартали, лікарні і школи. На думку правозахисників, Башар Асад у такий спосіб зводить рахунки з бунтівною провінцією після того, як звідти пішли американці. Ми вже говорили тим, хто робив ставку на американців. Вони не будуть вас захищати. Американці не будуть дивитися вам в очі. Просто розміняють вас, і вони вже почали це робити. Якщо ви хочете захисту, то захистити вас зможе тільки наш уряд і наша армія. З боку Туреччини Ідліб обстрілює артилерія. Частина провінції під контролем турецьких військ. Усе ускладнюється тим, що в Ідлібі перебувають сотні тисяч біженців, що перебралися з інших районів Сирії подалі від бойових дій. Але тепер війна їх наздогнала. В районі північного Ідлібу діє зона деескалації між Сирією та Туреччиною, але насправді жодні з домовленостей про припинення вогню не працюють. Кількість цивільних загиблих під час бойових дій вимірюється тисячами. Авіанальоти та артудари не припиняються ні на один день. Сьогодні безпілотники завдали удару по нафтопереробних заводах в районі міста Хомс. Ця територія контролюється урядом Сирії та донедавна вважалася відносно безпечною. Підприємство завдано значних збитків, а для Сирії, яка відчайдушно потребує нафтопродуктів для продовження війни, це особливо відчутно. Багато експертів вважають, що це помста повстанців за бомбардування Ідлібу. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер.